Це Криворізький район. Тут проходить ремонт аварійних ділянок доріг. Зараз ми знаходимося на трасі між населеними пунктами Широке та Шестерня, що у напрямку Херсонської області. Водії кажуть, раніше ця ділянка траси складалася з суцільних ям. Регулярно їздить цією дорогою пан Михайло, тож про цю проблему водій знає не з чуток. Звісно, через день їздю. Їздимо на Білександровку, через на гору сюди, на Білу Криницю. І то ще. Хіба то щебенка зроблена, як стиральна доска. І з тим, що дорога потребувала ремонту, згодні й інші водії. Ремонтувати потрібно в будь-якому випадку. Це стратегічно важливий об'єкт у нас. Передова попереду. Боєприпаси треба возити, тобто треба ремонтувати. Зараз працівники ремонтують автошлях Т-04-47. Протяжність робіт – 35 кілометрів. Загалом на місці працюють 3 бригади. Один з працівників – пан Володимир. Чоловік розповідає, робочий день в них починається з 8 ранку та триває до 8 вечора. На цій ділянці вони вже 9 днів. Спочатку вирізали ті заплановані карти, які нам виділили по проєкту, так називаємо. Потім приїхали, щітка, видули все, перед асфальтом все робиться, видули все, загудронили і стелимо на даний момент асфальт. Ну, це вже асфальт ми стелимо четвертий день. Разом з чоловіком працює і пан Віктор. Ділиться. Роблять одразу декілька видів ремонту дороги. Це ямковий ремонт карточний, який дозволяє закрити дуже великі аварійні ділянки. Попри цього ми ще застосовуємо метод просочення, який дозволяє зберегти старе дорожнє покриття, продовжувати термін його роботи. В обласній службі відновлення та розвитку інфраструктури пояснюють, важливість ремонту цієї дороги в тому, що саме цим шляхом користуються переселенці, коли тікають від російського терору. Ми працюємо зараз виключно на експлуатаційному утриманні доріг, тобто ми не робимо великі ремонти і на зараз ми можемо зробити тільки виключно дрібний ремонт, тобто це ямковий ремонт. Роботи на автошляху 0447 триватимуть ще за тиждень, кажуть фахівці. Окрім цього, працівники ремонтують дороги у Синельниківському та Покровському районах. Данило Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».